Пані Алла мешкає у селі Літки Дражнянського району. Разом з чоловіком працюють в Хмельницькому. Однак, попри 40 років стажу та інвалідність, у громадському транспорті безоплатно їздити жінка не може. Налоги сплачує місцевий бюджет. Електронної карточки в громадському транспорті на безкоштовний проїзд не надають. Ви до нас звернулися, ми розглянемо ваше звернення, з вами зв'яжуться, подивимося, які у вас є там підстави, пільги і так далі. 9 тисяч пільговиків з навколишніх сіл Хмельницької міської громади мають право безкоштовно отримати електронні квитки для проїзду в громадському транспорті. Дотепер вони перебували на обліку в районному управлінні праці та соцзахисту. Зараз бази даних внесені до єдиного реєстру. У Хмельницькому електронні квитки отримали понад 36 тисяч осіб. Це пенсіонери, люди з інвалідністю, учасники бойових дій та інші категорії. Через локдаун видачу електронних квитків продовжили ще на 3 місяці. 100% мають право на отримання електронного квитка – це мешканці об'єднаної територіальної громади. І от, крім Хмельницького, ще 24 села, які ввійшли в ОТГ. У Хмельницькій міській громаді створено 6 старостинських округів. Мешканці сіл можуть звернутися до місцевої влади не лише в телефонному режимі. Старости будуть приймати в тих населених пунктах, які ввійшли в територіальну громаду. І, відповідно, профільні якби напрямки, такі як управління земельних ресурсів, там буде представник, землевпорядник також в кожному старостинському окрузі, і паспортист, реєстратор, і, відповідно, діловоди. Тобто там проблем не буде з зверненнями для людей. Ірина Аріон, Володимир Паламар. Новини міста.